За ініціативою товариша Сталіна у Львові створено філіал Академії наук Української РСР. На зборах інтелігенції Львова президент Академії наук України академік Паладін виступив з доповіддю про цю знаменну подію. Від імені учених Львова виступили професор Савін, професор Возняк, член-кореспондент Академії наук Штокало. Вони дякували партії та уряду за піклування про розквіт радянської науки. З промовою виступив секретар ЦК КПБУ товариш Назаренко. Збори одностайно прийняли привітального листа корифеєві науки великому Сталіну. У склад філіалу увійшло 4 інститути. В Інституті геології лауреат Сталінської премії доктор геолого-мінералогічних наук В'ялов та науковий співробітник лауреат Сталінської премії Іванова вивчають історію формування та розвитку Карпат. В Інституті суспільних наук професор Возняк працює над літературною спадщиною Івана Франка. Розподіл напруги навколо шахтних створів вивчають в лабораторії Інституту машинознавства та автоматики бібліотека філіалу. У просторих залах бібліотеки можна зустріти і відомих вчених, і наукову молодь. Філіал Академії наук Української РСР у Львові – новий великий науковий центр радянської України. Харківський верстатобудівний завод. На великих швидкостях працюють стахановці-токарі заводу. Токар Борис Сивко у 2.5 рази перевиконує змінне завдання. 75% продукції молодого токаря відмінної якості. Марія Рубцова, перейшовши на високі швидкості різання, вона систематично дає біля 2 норм. Завод випускає верстати для обробки колінчастих валів. Безперебійно сходять з конвеєра верстати, що відправляються до машинно-тракторних станцій. Продукція з маркою Харківського заводу відома всій країні. Хаджинівський завод в Узбекистані готує насіння бавовнику для відправки на Україну. Завод механізував відокремлення насіння від волокон. Насіння передається для аналізу до лабораторії. Тут проводяться дослідні посіви. Після дослідження добирається краще насіння високоврожайного, швидкоспілого бавовнику. За тисячі кілометрів приставляє літак насіння бавовнику на Україну, яка з року в рік збільшує площі посіву цієї цінної технічної культури. Народному артистові Союзу Амбросію Максиміліановичу Бучмі 60 років. 45 з них він віддав сцені. Радянський уряд нагородив видатного артиста орденом Леніна. Внучка Валя приносить все нові й нові вітальні телеграми. Учасники ювілейного вечора тепло вітали видатного актора, який створив незабутні образи на сцені Українського радянського театру. Микола Заторожний з «Украденого щастя». Вольовий, прямий і чесний Платон Кречет. Незламний радянський патріот Шахтар Діброва. Роль Леніна в п'єсі «Правда». Про творчий шлях любимого народом артиста розповів головний режисер театру імені Панка Гнат Петрович Юра.
Ювіляра щиро вітали. Поет-академік Максим Рильський. Письменник Вадим Собко від спілки радянських письменників України. Артист Романов від колективу театру імені Лесі Українки. Артист Паторжинський від Українського театрального товариства. Артистка Наталя Ужвій від колективу театру імені Франка. З палким словом привіту виступив академік-драматург Корнійчук, образ із п'єс якого так чудово втілив на сцені талановитий актор. Побажаємо Андросію Кучмі нових творчих успіхів. У Києві відкрився футбольний сезон. У матчі на першій Союзу зустрілись команди майстрів – Ризька команда Даугава та Київська Динамо. Незважаючи на дощ, кияни густо заповнили трибуни стадіону. Гра відразу почалась у швидкому темпі. Перший гол забив киянин Пономарьов. Виграли рижани з рахунком 4-2. Ця поразка не зламала волі киян до перемоги. Матч з чемпіоном країни командою Центрального будинку радянської армії вони зіграли в нічию. У грі з командою «Спартак» кияни домоглися перемоги з рахунком 1-0.